об'єктів критичної інфраструктури знаходяться під охороною, зриву функціонування не було. На цьому місці є дорога танконебезпечним напрямком. На цьому напрямку розташований блокпост, який перетворюється во взводний опорний пункт. Виконуємо завдання, готові до зустрічі ворога. Это фланг для боротьби з танками, противотанками, все. І воно побудовано таким чином, що тут практично кругова оборона. Так. Пане мер, ми не розраховували на таких легенів, але я тут і сам високий, 1,86 м. Головне наказання, знаєте, яке тут у нас? Я всіх кажу, хто не буде виконувати, я виганю з війни.